разом я, Ігор Чечеринда і Айдер Муждабаєв. Вітаємо вас. Салям алейкум, Достлар. Скажу, що сьогодні в нас 7 квітня і 43-й день українського опору російській окупації. Зараз будемо говорити про проблеми кримських татар на окупованих територіях тимчасово Української і Херсонської області. Перед тим, як почати цю розмову з дуже цікавою людиною, я хотів би зачитати допис, який 9 годин тому зробив голова Меджлісу кримсько-татарського народу пан Рифат Чубаров. Пішов в життя мужній, відданий Україні, Криму та кримсько-татарському народу воїн. Через особливі обставини ми не можемо поки прилюдно назвати його ім'я. Але невдовзі і настане час, і ми віддамо героєві всі почесті та прочитаємо молитви на його могилі. Аллах рахмет елесн. Ви розумієте, така ситуація, що кримські татари навіть загиблих своїх героїв не можуть відкрито відразу згадувати через певні обставини, через те, що їхні родичі в заручниках знаходяться в окупованому Криму, тимчасово окупованому Криму, а зараз і не лише в Криму. Учора Кримсько-татарський ресурсний центр повідомив про те, що окупанти оточили селище Новоолексіївку, там, де живе багато, більше, ніж в усіх інших містах України, містах і селищ України, найбільший відсоток кримських татар етнічних. І зараз з нами на зв'язку голова Кримсько-татарського ресурсного центру Іскендер Барієв. Салям алейкум, Іскендер Бей. Алейкум салям. Слава Україні. Мене вже нічого не дивує у цьому світі, і кацапи не дивують геть, але все ж таки новина, яку ти оприлюднив вчора, вона зачепила дуже сильно мене і багатьох. Розкажи, будь ласка, що наразі тобі відомо про те, що там було, і які результати, якщо можна сказати таке слово, вжити тут? То, що проводиться в нових, я так би сказав, в нових окупованих територіях, а це Генічний район, Мелітополь, окресності Мелітополя, Мелітопольський район, а також інші райони Херсонської області, там окупанти проводять репресивні дії. Наприклад, ми дуже цікаво, ми дуже активно наблюдаємо і моніторимо інформацію, що відбувається в Генічному районі. В Генічному районі зараз вони створюють список, і для того, і по цьому списку вони використовують людей. І вчора пройшло, коли селище Новоолексіївка захопили з різних сторон, перекрили доступ до Новоолексіївки і розпочали подворовий обхід, почали переписувати людей. А в центрі Новоолексіївки, це в народі говорять Черемушки, двоповерховий дім, а там розпочали вони стрільбу з гранатометів, з автоматів. І в цьому домі мешкає багато родин з дітьми. І як повідомляли самі мешканці того дому, просто вони боялися підійти до вікон і ховали дітей. А в ітогі вони почали бомбити квартиру. І як попередньо нас повідомляли, що вони шукали атошників, ті, хто раніше був в АТО. І за, скажімо так, результатами цих преступних дій загибла одна людина. На даний час ми маємо таку інформацію. І після того, також в Новоолексіївці, в інших районах, на Комсомольській було багато підвезено техніки тяжелої, вони проводили, як в народі говорять, шмон, а також вони підривали гаражі. К цим гаражам підійшло багато власників, стали говорити, що ви робите, дайте можливість, ми вам самі відкриємо ці гаражі і, будь ласка, дивіться, що вам потрібно. Вони не відповідали, а проводили далі свої дії. Крім того, я скажу, що
подібні дії проводилися і в селищі Рикова, а раніше це селище називалося Партизани, там також багато мешкають представників кримськотатарського народу, і в селищі Ровна. Вони постійно встановлюють машини і можуть взяти людей і відвести в 17-те училище. В 17-му училищі вони створили катівню, і так в народі говорять, що на підвал, а там проводять допроси, і навіть є така інформація, що їх катують. Наприклад, власника